Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні будемо говорити, за яких політичних обставин князь Володимир Великий приймає доленосне рішення самому охреститися і державу свою. Тож будемо починати, як не дивно, не з Русі, а з Візантії. У X столітті ця держава переживала серію громадянських війн, політичної нестабільності і постійної зовнішньої загрози з боку Арабії. У 976 році імператором став Василій ІІ. Він був юнаком і самостійно почав правити лише з 985 року. У наступному році він вирушив навести лад з зовнішніми ворогами і вирушив у похід проти болгарського царя Самоїла. Але зазнав поразки. Візантійські вельможі тільки цього й очікували. Вони підняли повстання в Маліазії, його очолив Барда Склер. Імператор призначив талановитого воєначальника Бардо Фоку придушити цей виступ. Але той, опинивши серед своїх воїнів і відчувши їх підтримку, у 987 році проголосив себе імператором. Він дійсно вгамував азійських заколотників, полонив їхнього вождя і вирушив на Константинополь. Василій ІІ опинився у безвихідній ситуації. З Малої Азії рухалося збунтоване візантійське військо, а на Балканах підстерігали болгари. Його єдиним спасінням став поганський князь Володимир. Той погодився врятувати Василія ІІ. Навесні 988 року 6-тисячна варязька дружина Володимира висадилася на візантійський берег. І практично в останній момент врятувала його владу. Барда Фока був розбитий і до квітня 989 року повстання було розгромлено. Володимир хотів отримати свою політичну вигоду з порятунку імператора і поставив йому найвищу ціну. Той мав видати за нього свою сестру Анну, дочку імператора Романа ІІ. Як бачимо, мова не йшла про територіальні, торгові чи грошові уступки, мова йшла про шлюб. І для візантійців це було надзвичайно катастрофічно і принизливо. Чому? Бо впродовж століть візантійські принцеси не виходили заміж за чужоземних володарів, тим паче за язичників. Імператор був главою християнського світу в очах візантійців, і всі інші правителі були негідні породичатися з ним. До прикладу, всі шлюбні ініціативи імператора Карла Великого зазнали невдачі, а нашому Володимиру це вдалося. Він спіймав слушний політичний момент. Залишалося лише охреститися, адже принцеса не може вийти за язичника. Василій ІІ був за своєю природою хитрим і жорстоким правителем. Чого тільки вартує один факт. У 1014 році візантійці взяли в оточення болгарську армію на перевалах гірського хребта Беласіца. Болгари здалися. Василій ІІ наказав всіх полонених осліпити, а їх там було близько 14 тисяч. Кожному сотому він наказав залишити око, щоб той міг привести своїх товаришів додому. Коли болгарський цар Самоїл побачив своїх воїнів, у нього стався приступ і він помер. Ось таким був швагро Володимира Великого. Імператор вирішив зламати слово, дане Володимиру, і не віддати Анни. Але Володимир Великий умів тримати удар. Побачивши, що його ошукали, він швидко зібрав своє варяжське військо і вирушив до Херсонесу. Місто було стратегічно важливим з точки зору панування візантійців у Північному Причорномор'ї. Під час облоги священник Анастас випустив стрілу з міських стін у бік позиції варяги Володимира. До стріли була прикріплена записка, де вказувалося розташування міського водогону. Володимир наказав його перекрити. Місто було швидко здобуто та сплюндровано. З нього, до речі, тоді були до Києва вивезені мощі святого папи Клементія та святого Філа. По здобутті Херсонесу Володимир пише листа до Василія ІІ. В ньому князь сказав, що така доля чекає і Константинополь. Після громадянської війни боронити його вже не було кому. Тож Василій ІІ був таки змушений відіслати принцесу Анну до Володимира. За однією з версій Володимир охрестився ще у Києві в 988 році, а шлюб з Анною взяв наступного року у зруйнованому Херсонесі. Звідти, з князівною, він уже вирушив до Києва, де наказав охрестити все населення.
В 997 році до Києва прибув перший митрополит, висічений у Константинополі для Русі по її хрещенні. Володимирове хрещення стало великим поступом у розвитку культури та Київської Русі загалом. А Візантія від цього не програла, а навпаки виграла. Її впливи будуть ще довго відчуватися у цій частині Європи. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.